Перевірка документів та останній дзвінок близьким перед вильотом. Пасажири готуються до реєстрації, вона розпочнеться за декілька хвилин. Найпершими чергу зайняла родина солодовників. Вони з Маріуполя до Анталії летять вдруге. Море подобається, і взагалі гостеприимство дуже подобається. В основному дуже добре там. Перед початком реєстрації – урочисте відкриття нового рейсу. На срібній таці лежать ножиці, а біля входу в реєстраційну висить червона стрічка. Перед відкриттям – побажання пасажирам гарного відпочинку і ось урочиста мить. За традиціями перший проходить чоловік. Пасажири відправляються на реєстрацію, а представники нової авіакомпанії – у конференц-зал. Тут розповідають про важливість таких рейсів. Ми хочемо пропонувати удобство пасажирам, щоб люди не їхали в Київ, не їхали в якісь інші великі міста, для того, щоб кудись вилетіти. Ми хочемо пропонувати свою перевозку, удобну для пасажирів, щоб люди, починаючи, якщо вони їдуть в відпуск, вони починали відпочивати вже з моменту виїзду зі свого рідного міста. Аеропорт на даний момент розвивається. Ми сподіваємося, що зі часом, в найближче час, ми зможемо предоставляти наші услуги ще краще, ще значительно качество, і наш облік теж зміниться. Злітну смугу вже відремонтували, а найближчим часом розпочнуть і будівництво нового терміналу. Общая стоимость, я буду округленно говорить, общая стоимость заложена нового терминала – это 600 миллионов. Она будет разбиваться, безусловно, по годам, безусловно, будет по бюджетам бюджетироваться из года в год. Но в этом году выделено 140 миллионов на освоєння першого етапу. Тобто, як я сказав, перший кирпич, фундамент і поїхали. Полетіли і пасажири нового рейсу. До Туреччини відправилось 172 людини, а тим часом запоріжці вже бронюють білети на наступні дні.